Вже нараховано більше 150 дерев повалених. Буревієм зараз усуваються проблеми з тим, що вчора допізна працювали, розчищали проїзди. На першу чергу це дорога номер 1 на атомну станцію. І по місту вночі вже проїзди були вільні. В місті багато пошкоджено закладів торгівлі, автомобілів. Зараз залишається проблема лише старої частини міста, де порвані обидві гілки подачі електроенергії на село.